Привіт! Сьогодні ми з вами будемо замінювати застібку-блискавку в спідниці. Відпорюємо стару застібку та беремо нову. З'єднуємо застібку з спідницею за допомогою кравецьких булавок. Пришиваємо дві сторони застібки однією строчкою. Витягуємо кравецькі булавки. Ось, як це виглядає з лицевої сторони та з виворотні. Вставляємо верхній зріз спідниці в пояс та скріплюємо його кравецькими булавками. Дивимось, щоб дві частини були на одному рівні. Настрочуємо пояс на верхній зріз спідниці. Ось застібка-блискавка спідниці і готова. Перевіряємо ще правильність пришивання. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.